Виставка «Світ писанки» в сьомому відкрила свої двері Закарпатському музеї народної архітектури та побуту в Ужгороді. Понад пів тисячі писанок, виконаних у різній техніці, представлені у цьогорічній експозиції. Дуже сподобалася виставка. Дуже приємно, що традиція цього виду декоративно-прикладного мистецтва зберігається. Від класичної писанки кожного разу є новітні техніки. Це дуже приємно, дуже вражає кількість орнаментики, так, кольорової гами. Звичайно, гарна дуже подача. Це збереження тих традицій, це збереження тих краєугольних камінь, на яких будується вся людська філософія, натура людська. І це дуже важливо, щоб ми не забули своє коріння, свої витоки, щоб ми не забули, для чого ми живемо, взагалі ціль життя. Яйце – це символ життя, символ начала, символ розвитку, про що ми маємо завжди пам'ятати. Понад три десятки майстринь з різних куточків України, а також Словаччини та Румунії долучилися до виставки. Кожна з них мінімум 10 писанок представила для експозиції, а частина – подаровані у фонд музею з попередніх заходів. Серед них і авторські роботи. Я зупинилася на техніці мотанка, але тут уже не зовсім так мотанка, тут уже викладаються різні орнаменти, але все рівно трошечки ще експериментую, бо поєдную і мотанку, і вирізблювання, тобто різні. Соняшник – символ лікувальний, тут червоні ружі – символ кохання, а якщо вони три, то Свята Трійця. Тут взагалі просто щось, ностальгія за якимись символом. Рибка – символ здоров'я, символ Ісуса Христа. Тобто будь-який символ можна викласти будь-якою технікою. На виставці переважають техніка воскового розпису, але також є писанки і керамічні, ниткова техніка вирізування. Багато технік представлено. Насолодитися експозицією писанок поціновувачі народного мистецтва зможуть до середини травня.